Дорогі дівчатка, добрий вечір. Добрий вечір. Я ось щойно показувала цей сорт фонтан. Юлечка, тобі, Ксюша, та? Фонтан окремо, Вера, окремо, фонтан, вибачаюсь. Так я хочу вам сказати, що яка різниця по країні і навіть по областях, як по-різному, в який різний час цвітуть півонії. Ось, наприклад, так, фонтан, ось це у мене у дворі, так, ось він, бачите, він весь в бутончиках, і він такий ще невеликий, бо він тут молоденький кущик у мене посаджений, так, і він зацвів, сьогодні розквітнув, так, а ось, допустимо, там у другій місцевості, він не розквітнув ось так, 2 дні тому. І це Житомирська область недалеко. Розумієте, яка різниця? До чого я це веду, любі півонієзнавці, початківці? До того, що у кожної з вас у дворі має бути свій грінвіч. Такий піон, така півонійка, такий сорт, відносно якого ви можете цвітіння своє, так би, керуватися цією цифрою. От, наприклад, от таким піонним нульовим грінвічем є відомим там який речарм, ну от яких Salmon Dream, так? Це вони такі популярні, так? То ви можете зайти в таблицю, якщо у вас нема таких сортів, а допустимо є Nose Gate чи Фонтан, і подивитися, в який день відносно речарму і Salmon Dream популярного він зацвів. Тобто ви будете знати, що ви можете собі здвинути цю таблицю і вже відносно будь-якого півонього сорту, який у вас є, зробити свою точку відліку. Вона прийнята, повторюю, нульовим вважається Red Charm і Salmon Dream, але ви можете зробити таким піон будь-який, просто це ви маєте відмітити. Ось. Ну ось, так, це хотіла вам розказати. Ось така чудова, чудовий сорт. Ви подивіться, які у нього пелюстки. Це японський сорт, японські біологи його зробили. Ввів його в інтродукцію, широко популяризував це Луї Смірнов. В той час, коли він займався і шукав півоні, і добрався до вдови Таїчиїто. Ось, і ось він деякі японські сорти ввів в інтродукцію. То ось цей сорт введений в інтродукцію Луї Смірновим. Ось такий фонтан. Не фонтан. Ось, дівчата, я так люблю, як він розкривається. Це була я, Надія, з вами тут у рубриці «Школа початківців». Для аматорів, так, і я все вам розказую про півони і показую про них на каналі YouTube «Півоні», все про них. І я, Надія, була з вами цього вечора з півонією «Фонтан».